Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі о цій порі офіцер Збройних сил України, спецпризначенець, народний депутат України 8-го скликання Ігор Лапін. Пане Ігоре, дякую, що долучилися. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Починати будемо із ось яких повідомлень. Російське Міноборонпрохід каже про те, що вранці 14 вересня в окупованій Євпаторії прогриміли вибухи і, мовляв, була атака дронів і спроба атаки морськими дронами патрульного корабля Чорноморського флоту «Сергій Котов». Ну, бачимо, що з кораблями Чорноморського флоту зараз в Росії дуже і дуже складно. Напередодні були знищені десантний корабель «Мінськ» і ось цей дизельний підводний човен «Ростов-на-Дону». Мені дуже сподобалося, власне, те, як ви емоційно це відкоментували. Подводна лодка в степях України погибла в неравному воздушному бою. Правильно я повторила вашу фразу? Так. Досить яскрава характеристика те, що зараз відбувається із російськими кораблями в Чорному морі, але скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як знищення, ну, по-перше, десантного корабля, по-друге, цієї субмарини, атака ось, знову ж таки, на патрульний корабель «Сергій Котов» впливає на деокупацію Кримського півострову? Ну, давайте говорити ще, крім того, вчора шуранули цей тунець, їхній один із корабликів, так? Тому, в принципі, рахунок вже йде такий досить непоганий за відсутності флоту свого, ну, скажімо так, великого боєздатного Чорноморського флоту в Україні. Ми розуміємо, що, в принципі, наша війна і перемога на морі може бути за рахунок технологічних переваг. І в даному випадку наші надводні дрони, наші повітряні дрони, наші ракетні системи на кшталт «Нептун» вже загнали Чорноморський флот, як я кажу, за Можайські хмари. От, і вони вже не мріють ні про які там висадки десанта в Одесі. Ну, вони ж там багато що там мріяли колись там і так далі. От, я хочу наголосити, що ми ще не сильно продемонстрували можливості своїх підводних дронів, які зараз є з непоганою бойовою частиною. От, і вже були ці підводні дрони продемонстровані. Скажімо так, як зразки. Будемо бачити ще їхню роботу. Ну, а тепер з приводу самої суті. Якщо я не помиляюся, підводну лодку знищили в бойових, так би мовити, умовах. Останній раз знищувалася підводна лодка, якщо я не помиляюся, в 45-му році, 1945 році. Так, лодки тонули внаслідок аварії там і так далі, але ще раз наголошую, якщо не помиляюсь чисто історично, з 1945 року підводних лодок один із супротивників не знищував. Ну, ми от відкрили цей рахунок по-новому. Далі, з приводу десантних кораблів, що я можу сказати? Росіян, взагалі, великі десантні кораблі, в них було, мали на меті, скажімо так, їхнє використання. Росіяни у двох моментах. Так? Перший момент – це використання за призначенням, тобто десантний корабель – це висадка десантну. Але після того, як ця утопія, як то кажуть, вмерла разом з їхніми, як то кажуть, мріями, вони все-таки тримали ці великі десантні кораблі з метою виконання пункту Б, так би мовити, запасного варіанту. Це питання логістики і перевезення дуже великих об'ємів всього, від палива до особового складу. Тому що росіяни розуміють, що, скажімо так, знищення Кримського мосту, який забезпечує в певній мірі логістику і зв'язок з Росією, це для них, ну, скажімо так, буде такою дуже серйозною проблемою, і вони, ймовірно, як я собі так думаю, ну, логічно це воно так і виходить, розраховували возити корабликами, бо літачками багато не навозиш, корабликами можна більше, і це в них, так би мовити, був якби план Б. Тим більше цей десантний корабель прийшов до нас з Санкт-Петербурга, тобто, виявляєте, на півпланети він обійшов для того, щоб зайти в Чорне море, і тут геройський також, як то кажуть, погибнув. Ну, така історія. Тобто, технологічно ми їх на морі загнали за Можайські хмари. Далі, якщо говорити в контексті майбутньої деокупації Криму, ну, ми бачимо ситуацію з вишками Бойка, я не вважаю, і, в принципі, підтримую тези деяких експертів, що вишки Бойка, ну, якимось чином
вплинуть на прискорення чи не прискорення деокупації Криму, але вони мають дуже серйозне значення в контексті того, що там було багато радіоелектронно-технічного забезпечення. Росіяни так, особовий склад вже там не тримали, бо нема в них можливості забезпечення і ротації цього особового складу, зважаючи на наші дрони і так далі. От, тому вишки Бойка виконали функцію більш, так би мовити, автоматичного режиму роботи. І, ну, я говорю зараз лише про військову компоненту. Але, тим не менше, для нас це потрібно було хоча б заради того, що їхні ті радіолокаційні системи, які там стоять, вони, ну, як правило, моніторили не лише повітря, як то кажуть, але й море, і чинили певного роду проблеми для проходження суден. Я зараз говорю не про зернову угоду, але в цьому контексті після скасування цієї зернової угоди ми бачимо, що вже, якщо не помиляюсь, три судна пройшли з нашим збіжжям та іншими товарами. Тому ця операція ГУРУ, я вважаю, необхідна, успішна. Ну і якщо подивитися на карту, люди, якщо подивляться, на якій відстані від берега знаходяться ці вишки Бойка, то вони зможуть зрозуміти, наскільки ми вже, ну, скажімо так, спокійніше себе відчуваємо в Чорному морі, зважаючи на вище наведене мною. Отже, ну, море – така от історія, в мене такі думки з цього приводу. Повернемося ще до ситуації загалом на фронті, але зернову угоду ви зачепили. І от, власне, в цьому контексті хочу продовжити ось яким повідомленням. Генсек ООН говорить про те, що збирається обговорити зернову угоду наступного тижня із Зеленським, Ердоганом і Лавровим. І безумовно це питання обговорюватиметься, сказав Генсек ООН на прес-конференції. Взагалі про позицію ООН і позицію її стосовно зернової угоди. От які у вас роздуми? Тому що з'являлася в пресі інформація про те, що зараз таємні перемовини ООН веде із фактично Росією. І в результаті, мовляв, поновлення цієї угоди там дуже багато поблажок вони терористичному режиму Путіна роблять. І скасування санкцій, і так далі. Там от ті пункти, які, ну, для багатьох стали шоком, коли це з'явилося в пресі. Що відбувається зараз з ООН, що це все означає, і, ну, ми ж можемо згадати, що вони і геноцидом дії росіян в Україні не визнають. Ось нещодавня заява заступника генсека про те, що, мовляв, дуже стурбована ООН постачанням касетних боєприпасів зараз Україні. От що це все? Це от ланки одного ланцюга, і як це все можна сприймати зараз? Ну, давайте говорити відверто. Моя думка і моя позиція по відношенню до генсека ООН персонально, а також і інших представників цієї неповажної давно структури, полягає в тому, що це є цинічні бариги, які замінили словом ціна, замінили слово цінності. Більш про них нема про що говорити. Ну, про що хоче Гутереш поговорити? Переб'ю тут, перепрошую, в квітні минулого року генсек ООН, коли відвідував Київ, тоді був масований обстріл, ракета російська прилетіла в центр Києва. Для нього щось іще не очевидно в цій ситуації? Обстрілами росіян супроводжувався його візит до української столиці. Ну, дивіться, ще раз наголошую, ми пам'ятаємо історію з приїздом представника Китаю, і під час цього приїзду був обстріл столиці. Ми дуже багато таких історій знаємо. Ще раз наголошую, цинічні бариги ООН замінили слово цінності словом ціна. Тобто вони перевели це в грошовий еквівалент. Все. Більше мені нема про що з ними говорити і про них говорити. Ця структура себе вижила, пережила, прожила і вмерла. І, знаєте, про них як про покійників, або нічого, або тільки хороше. Хорошого зараз мені вже нема, що згадати в історії, в новітній історії. А за старе, ну, старе ми, скажімо так, можемо вивчати лише як історичні факти. Про що хоче говорити Гутерес з Лавровим, якщо вже, в принципі, їхній формат переговорів став доступним внаслідок інформації, яку публікували розслідувачі, внаслідок зливу їхньої переписки. Що він ще хоче з ним обговорити? Вони вже все, що обговорили. Про що хоче він говорити з Ердоганом, якщо, в принципі, вже Путін Ердогана в контексті зернової угоди послав? Що він ще хоче з Ердоганом обговорити? Лавров щось вирішує? Ну і третій момент – питання президента Зеленського. Тобто, ну, президенти зустрічаються з президентами.
Якщо він піде на зустріч з Лавровим, нехай їде, зустрічається Кулеба. Ну, є міністр закордонних справ Росії, є міністр закордонних справ України. Оце їхній рівень, нехай собі там зустрічаються. Для Зеленського, я вважаю, буде неправильна така зустріч, підняття статусу Лаврова до рівня президента Туреччини і президента України. От просто наприклад. Я розумію, з цього повідомлення, пане Ігоре, якось персонально буде зустрічатися Гутерріш окремо із Зеленським, окремо із Ердоганом і окремо із Лавровим. І, власне, яким чином в такому форматі він якогось просування хоче в зерновій угоді досягти, якщо те, що ви слушно зазначили, вже всі сторони висловилися з цього приводу. До чого ця заява? Заява заради заяви, можливо, там показати свою якусь там значимість, можливо, показати, що він ще на щось там нібито впливає. Хоча, в принципі, для мене особисто, якщо ми говоримо в контексті зернової угоди і озвучуємо ті всі хотілки росіян, які ми прочитали в ЗМІ, а окрім того, ми пам'ятаємо, які хотілки в них були, наприклад, там декілька місяців назад. Отже, росіяни говорили лише про підключення до SWIFT їхнього дочірнього якогось там банку, того Россельхозбанка, от, і говорили про аміакопровід. Сьогодні вони, ну, вже це ж озвучили раніше, а тепер сьогодні вони говорять ще додатково, тобто піднімають ставки скасування всіх санкцій, ну і далі по тексту. Ще раз наголошую, позиція України має бути однозначною. Давайте подивимося на зернову угоду, якщо ми вже так її зачепили з вами. А що відбувається сьогодні без зернової угоди? Ну, от три кораблі вже вийшли. Британські ВПС сказали, що моніторять Чорне море. Росіяни, якщо в нас є, якщо не помиляюсь, там 12 морських миль, які треба пройти для виходу в нейтральні води, ну, тобто з вод України, так, якщо ми говоримо там про одеські порти і так далі, про Миколаїв. От, тобто там є певна кількість моря, яку треба пройти. От, і вже далі це получається міжнародні води. Якщо росіяни в міжнародних водах займуться піратством і почнуть топити кораблі різних країн, ну, я би хотів би на це вже тоді вже подивитися, на реакцію цих різних країн, так? Ми знаємо, що зараз проводяться безпрецедентні навчання сил НАТО в Чорному морі, зокрема Румунія, Болгарія та інші країни, так? Тобто ми знаємо наші можливості річкового відправки збіжжя за допомогою річкового транспорту. Ми знаємо Дунайське пароходство, де недалеко там в нас получається до Румунії і вихід в Чорне море такому, в тому ж числі. Тому, в принципі, ми маємо альтернативні шляхи. На сьогоднішній день, якщо подивитися, за відсутності зернової угоди, Чорним морем, скільки відправлялося наших товарів і збіжжя, ну, там йшли тільки збіжжя, до речі. Ода, то давайте подивимося сьогодні, якими шляхами Україна що відправляє. Тобто ми відправляємо набагато більше різних товарів, от не тільки збіжжя, і відправляємо його транспорт, залізниця, річковий транспорт і от вже трошечки море. А, тобто так, звичайно, ми не вийшли на обсяги, які нам необхідні, це правда. Давайте будемо розвивати напрямок саме тих обсягів, які нам необхідні. А для того, щоб підвищені ставки росіян в контексті бомбардування морської інфраструктури збити чимось, то західна спільнота, світова спільнота має ці, скажімо так, цю булаву російську збити, так? Збити її можна підсиленням системи ППО над нашими портами і портовою інфраструктурою. Суперово збивається зразу ця ставка, яку Росія зробила на ракетні атаки по нашим портам. Якщо ми говоримо далі, ну давайте нехай Румунія закриє небо для того, щоб через її територію не літали ракети і шахеди. Ну це ж країна НАТО, що вони надають свій повітряний простір для прольоту російського металевого того вибухового лайна. Я не можу зрозуміти, чому вони не збивають то все, що летить через їхню територію. Далі, з метою убезпечення кордонів країн НАТО, чи не можуть вони в такій же самій історії, в той же самий Петріот, закривати небо в, ну, наприклад, там 100-кілометровій зоні по мірі наближення до кордонів країни НАТО. За це зразу подякує Одеса, за це подякує Львів, за це подякує Луцьк. І ми будемо мати зону повітряного простору, забезпеченого країнами НАТО. І зможемо в цій зоні розвивати вже і інфраструктуру, і будувати заводи, і все, що нам потрібно, для того, щоб ну, далі продовжувати нашу боротьбу. Тобто це є елементи, де західні партнери можуть підвищені ставки з боку Росії, просто-напросто їх знівелювати. І таким чином підвищити свої переговорні позиції в цьому контексті. Це
одна складова, але ж нас же завжди кажуть, ну ми ж критикуємо свою владу, а що ж маємо робити ми? Я думаю, що ми маємо також підвищити ставки і, зробивши гучну заяву про те, що проти новоросійська і все остальне, до чого ми можемо дістати нашими дронами, про які ми говорили в першій частині цієї зустрічі, якраз таки можуть попасти під хороший удар. Я думаю, два танкера російських, якщо мінуснути, ті, які перевозять, мається на увазі російську нафту, в обхід санкцій, ну, це буде богоугодна справа з нашої сторони, і я тоді не знаю ніякої страхової компанії, яка би ризикнула би застрахувати завідомо ймовірно підбитий танкер для перевезення російської нафти. А я хочу сказати, що по Чорному морі з Новоросійська і інших російських портів відправляється близько 50% нафти російської, яка йде на зовнішні ринки, і в обхід санкцій в тому числі. Тому пробу піра, яку ми зробили, скажімо так, підбивши один із корабликів російських, це було, так би мовити, проба піра, ми дали поняти, що ми це можемо зробити, так давайте підвищувати теж ці ставки. Ну не виграється війна в білому пальто і в білих рукавичках. От, ну, від слова взагалі, Росія нищить нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Російське ВВП зросло на 5%, вірніше, ну, показало ріст 5% за цих півроку 23-го року. А українська промисловість показала падіння в 12 разів. Ми яким боком збираємося вигравати у цю довготривалу війну? Бо, в принципі, ну, можливо, там для Буданова рік-два – це не довгий проміжок часу. А для українського народу ще їх ще 2 роки війни – це довгий проміжок часу, тому що гинуть найкращі, виживають негодяї. І в цій ситуації ми хочемо в білому пальто, дотримуючись якихось незрозуміло нав'язаних в даний випадку, ми країна-жертва, ми маємо право використовувати всі наявні засоби і ненаявні. Потрібно робити, проводити роботу проти Росії. В той же час заява про касетні боєприпаси, що так стурбувала всіх, а вона мене геть не турбує. Росія використовує касетні боєприпаси з 14-го року. Я не чув заяви. А ООН це не знає? От коли вона робить такі заяви в бік України, вона не знає, що Росія використовує касетні боєприпаси, що Росія використовує хімічну зброю, що Росія використовує ті боєприпаси, які взагалі всіми конвенціями заборонені. І це вона робила не тільки в Україні, це вона робила в Сирії. І коли ООН робить такі заяви зараз, ну, роз'яснення є військових стосовно цієї зброї. Це виглядає, ну, якось, ну, на чиєму боці ООН зараз? І от... Дивіться. Ну, ще раз говорю, цинічні бариги, котрі замінили слово демократичні цінності на слово доларова ціна. Ну, от це для мене сьогодні ООН. Я не можу, ми можемо повторювати цю фразу 100 разів. Знаєте, якщо кожен день говорити 10 разів цукор, то в роті солодко ж не стане. Ну, так само ця історія. Нічого не зміниться. Якщо ми говоримо навіть, ну, чисто технічно, з точки зору військового, про касетні снаряди. Російські касетні снаряди, скажімо так, в них коефіцієнт нерозриву десь 35%. Отже, 35% їхнього того лайна, яке не розривається, розсипається по землі, залишається в нас на землі і несе в собі небезпеку для цивільного населення після війни і так далі. Да? Тобто 35%. Касетні боєприпаси західних партнерів дають таку цифру в межах 1,5%. В той же час ми чуємо заяву ООН проти використання Україною, і ми не чуємо заяву ООН, де те лайно в 35 разів більше шкоди приносить для цивільного саме населення. Ми не чуємо ніяких заяв. Другий момент. Ну ми ж не лупимо касетними боєприпасами по своїм власним цивільним містам. Ми ж не застосовували касетні боєприпаси, наприклад, звільняючи Херсон. Ми їх використовуємо там, де йдуть укріплені райони, укріплені місця, дислокації особового складу, військового особового складу агресора. Ну все. А росіяни кидають просто в міста, розумієте? І там, як то знаєте, на кого пошле. Отак от воно відбувається. Тим не менше, заяв з цього боку ми не чуємо. Ну, Радбез ООН, це, я вважаю, що мені ще сказати? Общество пристарілих маразматиків, які, в принципі, вже ні на що не впливають. Тому що Росія, Китай можуть заблокувати будь-що. В той же час будь-яку резолюцію Росії і Китаю може заблокувати те саме Сполучені Штати чи інші постійні члени Радбезу ООН. То що вони можуть рішити, якщо один із членів Радбезу є агресор? От що може, яке рішення може прийняти Радбез ООН?
Ну, від слова «зеро». І, в принципі, до сьогоднішнього дня якихось рішень спільних Радбезу ООН так і не було. 9 років іде війна в Україні, 9 років іде геноцид народу. ООН заявляє про що цивільного населення там загиблих під час війни, там, ну, скажімо так, щось там, скільки там, 9 тисяч, що вони сказали? Ні, я не пам'ятаю цифру, яку вони назвали. Ну, невеличку цифру. А я їм кажу, слухайте, в нас тільки в Маріуполі одному, це через морги, що є верифікованих 27 тисяч загиблих цивільних, а взагалі неверифікованих взагалі цивільних, які загинули в Маріуполі, 87, якщо не помиляюсь, тисяч. Це тільки в одному місті. І он каже, вони не бачать ознак геноциду. Людей же знищували, тільки знищували і розстрілювали в той самий Бучі, в Ірпіні і скрізь, тільки за те, що вони українці. Це ж цивільні люди. Коли кидаєш багатотонні бомби в центр житлових кварталів міста, ти думаєш про те, що ти знищуєш військового якогось супротивника? Звичайно, ні. Коли ти ракети посилаєш на мирні місця, це ти проти військових? Ні, проти цивільної інфраструктури. Тобто це і є геноцид, це і є головні ознаки геноциду. Коли ти людей депортуєш за національним признаком, коли ти дітей депортуєш за національним признаком, то це не геноцид? Ну, ще раз наголошую, я можу довго говорити про ООН, але ще раз, навіщо нам обговорювати політичних трупів? Ну, вони вже все, ну, ця структура, це є політичний труп. Вони ніколи не здобудуть своєї, як то кажуть, свого авторитету і своєї цієї легітимності, такого, якого вони отримали після Другої світової війни, замінивши Лігу націй, яка так само колись була, стала політичним трупом і вмерла. Ми сьогодні не говоримо про Лігу націй, правда? Чого ми говоримо про цих? Це цинічні бариги. Для них зернова угода – це один із елементів заробітку грошей і для того, щоб викачувати ще більше грошей з інших країн, показати свою якусь там впливовість, там, абасратость, перепрошую. І все, вони нічого не можуть вирішити в цій системі координат. А тиснути на Україну, ну давайте будемо всіх країн жертв напрягати, щоб вони здавалися. Ви краще розібралися би з тими механізмами, алгоритмами впливу, які у вас ще залишилися. А якщо у вас їх не залишилося, і ви не маєте абсолютно ніякого впливу на Росію, ну то визнайте чесно, Росія – країна-ізгой. І хай весь світ розуміє, що Росія – це країна-ізгой, що Організація Об'єднаних Націй прийняла рішення країну-ізгоя векнути нафіг, тому що вони все одно не договороспособні. Я вже навіть не кажу, не рукопожатні. Після тих злочинів, які вони створили, скоїли на всій планеті, ну, політико дипломатичним шляхом з Росією по всьому світі за всю історію її існування не вирішилося жодного питання. За останніх 30 років там Придністров'я, що там, Карабах, Донбас, ну, ми можемо, Абхазія, що вирішилося? Ічкерія, що вирішилося політико-дипломатично з Росією? Нічого. Про що нам з ними говорити? Як нам з ними говорити? Тиск міжнародної спільноти проти країни-ізгоя може дати результат. А якщо однією рукою підписувати укази про якісь там санкції, а другою рукою не карати компанії, які до сих пір не вийшли з Росії і далі продовжують там працювати, я не знаю, ну то про що далі говорити? І тут це стосується вже не лише ООН, а й нас з вами. Ми в Ашан ходимо? Я не ходжу принципово, бо Ашан не вийшов з Росії. Але ви підійдіть до Ашана, подивіться на ті черги, на парковки, на те все, що там відбувається. Чого ця компанія не страждає від співпраці з людожерами? І інші такі самі компанії, як вони. Чому ми думаємо, що білим пальто, якимись там прикриваючися незрозумілими речами, зможемо переламати хід оцього історичного злому, який зробила Росія в геополітичному сенсі? Ми не зможемо це перемолотити лише за рахунок України. Іран – союзник Росії, Білорусь – союзник Росії, там Корея – союзник Росії, Китай – опосередковано союзник Росії, і весь світ дивиться, а що ж то буде з Україною? А давайте ми їм скажемо, поекспериментуємо, а зможе Україна з метою захисту демократії зробити під час війни вибори? От давайте ще один експеримент. Знаєте, як наші західні партнери нещодавно, Німеччина заявила, що
В Україні є нагальним зараз не ракети «Таурус», а системи протиповітряної оборони. Ви розумієте, якби один завод випускав системи протиповітряної оборони і «Тауруси», і йому сказали: так, нам треба зараз системи, давай випускай системи. А завтра нам треба «Тауруси», давай випускай «Тауруси». Я би це логіку цю зрозумів би. А чому не давати і одне, і друге одночасно? Чому «Тауруси» лежать на складі, а ми будемо чекати системи ППО, які завтра випустять? А чому? Чому лише такий підхід? І це по всім напрямкам. От Україні зараз необхідно снаряди. Та снаряд, чим довше буде йти війна, тим довше будуть необхідні снаряди. Дякую друзям з Німеччини, які дійсно зараз на себе взяли левову частину європейської допомоги для України. Але я вже казав, це не допомога, це інвестиція у власну безпеку. Тим не менше, я дякую німцям. Вони нам зараз передали останній пакет допомоги, там дуже багато всього, і 3000 снарядів 155-го калібру. Їх нам вистачить при нормальній інтенсивності бойових дій, на півдня навіть не вистачить. Ну що таке 3000 в умовах сьогоднішньої війни? Росія в 22-му році кидала по нашим позиціям 70-80 тисяч за добу. Дякую, що дали 3000, бо в нас би і їх би не було. А потім вийшли деякі спеціалісти, там, знаєте, західні аналітики кажуть, Україна неправильно поступає, от темпи дуже низькі, дуже багато тратить артилерії. Що то за бред? Ну прийдіть, покажіть лучше. Покажіть, як воювати без авіації, показати високий темп контрнаступальної операції. Як без техніки розмінування зробити високий темп проходження мінних полів. Як з дефіцитом снарядів переламувати контрбатарейну війну на свою користь в той час, коли Росія має все. Зараз ще Іран видасть росіянам ракети, а Ізраїль далі буде розказувати про свою стурбованість в той час, коли Іран отримає ядерні технології від росіян за ті ракети, які вони просять. А просять вони не слабо. Ракети від 300 до 700 кілометрів, які Іран легко може постачати, це невеликої середньої дальності, а також є з дуже великою бойовою частиною, там від пів тони і більше. Тобто я навіть не можу уявити, а ми будемо потім просити, дайте нам системи ППО, бо в нас же кінчаються заряди для системи протиповітряної оборони. То можливо пришвидшити знищення цього анклаву російського на нашій території, для того, щоб їм вже не було чим і ким воювати. Чи ми будемо тягнути, поки росіяни зараз ще мобілізують, отримують ракети від Ірана, а потім будемо казати, що світ не готовий постачати Україні таку кількість систем протиповітряної оборони, бо ми їх стільки ще не виготовили. Так дайте «Тауруси». Ну так, я зараз не хочу налаштувати, перепрошую, я хочу просто, щоб це мої емоції. Я не хочу налаштувати, що от Захід поганий. Але саме дуже багато рішень наших західних партнерів призводять до того, що сьогодні їхню безпеку і відвоювання наших територій ми робимо саме своїми тілами. От за що. Ну, стосовно, дивіться, цієї співпраці з Іраном, там такий стримано позитивний момент. Глава ж Мосаду вийшов, сказав про те, що вони запобігливості першій серії передачі цих ракет малої середньої дальності від Ірану до Росії. Єдине, що вони не впевнені, що далі це все не продовжуватиметься. Так, я прошу вас. Та буквально одна теза. Вони запобігли в тому, що це не відбулося, тому що ворог Ірану не Україна. Іран все, що він робить, тільки для того, щоб знищити країну Ізраїль. Це в них зафіксовано в їхній доктрині. Вони запобігли тільки за рахунок того, що на весь світ об'явили, що нам атакам не дають. Оце їхній предохранитель, який спрацював, що йдуть такі торги, що от якщо Україні дадуть атакам, то Іран росіянам дасть от ці їхні ракети. Учора CNN повідомило про те, що позитивно вже вирішено питання атак. З'явилося таке повідомлення, от його поширили наші пабліки. Дивіться, позитивно, тому що вони зрозуміли, що все рівно Іран все рівно даватиме Росії ракети. Тому й позитивно, тому що вже, в принципі, цього запобіжника немає, він вже зламаний, він вже поламався. Ну от просто, знаєте, от зламався, все, викинули на смітник, запобіжника цього нема. В той же час заяви Ізраїля, які є першим, буде потерпати від ударів Ірану, якщо вони дотягнуться до тої ядерної зброї, так? Ізраїль, допомога Ізраїлю Україні, окремо гуманітарної, є якась? Нема.
Чому Ізраїль вважає, що Іран не скористається? Ми говорили, що технологіями якраз же ж допомагають система сповіщення, і були такі тези, принаймні, я так думаю, що ви їх бачили в засобах масової інформації, що Ізраїль допомагає, але не афішує. Це їхня принципова позиція. Ну, знаєте, це як в Ізраїлі ядерної зброї нема, але якщо вона їм понадобиться, то вони нею скористаються. Можливо, так і є. Я зараз ще раз наголошую, не є метою Ігоря Лапіна дискредитувати західну допомогу, що от вони такі є плохі. Ні, звичайно. Просто Афганістан отримав на більш як на 2 трильйони доларів допомоги за весь цей період, поки вони будували демократію в Афганістані, американці. А сьогодні ми говоримо про те, що от нам Блінкен приїхав дякувати, привіз мільярд. В той же час ми самі повинні щось робити. І в даному випадку ми сидимо зараз, знаєте, наша оця Криворізька школа дипломатії, вона ж нас розсварює з багатьма партнерами. Так? Тобто ми мовчимо по відношенню до посла Білорусі, в той же час ми за заяву якогось там політика 28-го рівня викликаємо посла Польщі на ковер і кажемо йому ай-яй-яй. Нещодавно Шмигаль вийшов, сказав, що буде подавати в суд на Польщу. Я розумію, що питання захисту національних інтересів для нього має стояти важливо, але а ти вже використав всі дипломатичні механізми для того, щоб не дійти в судового процесу проти нашого найкращого адвоката в Західній Європі. Ти вже всі механізми використав? Ні. І підсвідченням цьому є заява Болгарії, які кажуть, українське збіжжя, так, ми переглянемо свою позицію, є алгоритми, де ми можемо скасувати це ембарго там і так далі, і так далі. От Європейський Союз, бла-бла-бла, далі по тексту. Отже, з болгарами ми змогли налагодити ситуацію, а з поляками він вже грозиться піти в суд. Ну, по-перше, в Польщі йдуть вибори. Прихильність фермерів – це для них дуже серйозна річ. Вибори будуть 15 жовтня. Хто? Ти сьогодні ще заяву в суд не подав, не подав. До якого ти біса ляпаєш? Виходиш в медіа і погрожуєш їжаку голою своєю задницею. Ну як можна так допускати отакі от такі ляпи? Чи там той же самий Подоляк вийшов і сказав, що там Китай і Індія, що в них їхнє населення, вони там якісь там не сповна, чи як він там сказав, там інтелектуально. Тобто таким самим, ви розумієте, Путін в 22-му році. Чому він напав в 22-му, а не там в 21-му? Тому що це був самий слушний момент для нього, тому що Україна була ослаблена саме тим, що поскандалила фактично з усіма західними партнерами. Одні заяви Арахамії про те, що там фейк-ньюс, що нам там напрягають нас якоюсь війною, а ніякої війни не буде, ми тут дороги строїмо і так далі. Тобто, розумієте, отакі речі якраз сварять нас з західними партнерами. Але ж Криворізькі школи дипломатії пофігу. Вони мають моношашечки, в них є узурпація влади, а політичний офіс ФСБ працює. Він працює на повну котушку в українських кабінетах. І ми це бачимо по тим ляпам, по тим скандалам. Які в нас сьогодні робляться зовнішньополітичні кроки з боку України в контексті, ну, наприклад, співпраці з Республіканською партією. Там вибори на другий рік в Америці. Ви що робите? Так, а до речі, пане Ігоре, от ви якраз підвели до мого ще одного питання. Республіканці ж, вони починаючи з минулого року, активно наголошували на тому, що потрібно проводити аудит допомоги, яку Америка виділяє Україні. І дуже багато в ЗМІ тоді з'являлося повідомлень, і, власне, до цього не доходило, там щось там ці аудиторські комісії формувалися, але не доформувалися, тому що ця бюрократія, вона може стати на заваді швидкості поставок зброї. І ось сьогодні свіже повідомлення від CNN, що до кінця вересня в Україні розпочне роботу нова команда Пентагону для моніторингу використання американської допомоги. Мовляв, з серпня вже працює високопоставлений представник США, а до кінця місяця додатковий персонал до нього долучиться і базуватимуть, ну, власне, вони от працюватимуть із цим. Це позначиться, власне, на темпах надання допомоги? Те, от, про що ми говорили, я пам'ятаю, активно минулого року, коли від республіканців лише тільки перші ластівки в таких заявах лунали. Ну, давайте так, перед тим, як я дійсно закінчу тези, а що ж нам робити, перейдемо до того, що ви запитали, тому що це, як би мовити, перше джерело. Отже, що вийшов, сказав Зеленський? Шановні західні партнери, ми вашу допомогу не крадемо, ми тут крадемо тільки в лохів українців. Десь так виглядали тези Зеленського в контексті тому, що не треба нас звинувачувати, що ми там допомогу якусь вашу дерибанимо.
приводу цієї допомоги і цих заяв, значить, у республіканців теж почалися передвиборчі перегони. Заяви політиків до виборів і їхні дії, коли вони стають, то кажуть, при владі після виборів, відрізняються тим, що заяви – це просто політика, а дії влади – це вже реал-політика. І вони, як правило, не сильно співпадають. Але заяви республіканців є дуже тривожними, і перший той хейт, так би мовити, з боку республіканської партії ми відбили тим, що перевірка, яка приїхала, дала результат, перевірили і сказали, українці зброю не крадуть. Це я зараз дуже так спрощено повідомляю, але вони сказали чітко, що вся зброя, яка прийшла в Україні, нікуди вона, нею ніхто не торгує, вона вся йде в ЗСУ і вся за призначенням. Тобто, якщо нам прислали гранати, то значить ми їх кидаємо в ворога, а не веземо там десь через кордон країни НАТО і нею не торгуємо. Ми ж говоримо зараз про рівень держав. Да? Тобто, ця історія. Ми це збили. Але ж республіканці далі продовжують ці тези. І оця перевірка друга, яка зараз працює, вони точно так само будуть перевіряти. Але я впевнений, що дійсно збройні сили України зброю не крадуть. І вже в цій ситуації, бо по-перше, ну а кому вона треба? Ну давайте ми от будемо логічно. На чорний ринок, ну скільки ти вивезеш? Машину? Ну, тобто це трошки друга історія. Я думаю, що ця перевірка так само встановить, що стосується зброї, в нас нічого не розкрадається. Що стосується грошей, фінансової допомоги? Звичайно, західні партнери можуть запросто контролювати, вони мають повне право, цільове використання тих коштів, які вони надають, і чи ми там щось не крадемо. Для цього в них є, окрім своїх ревізорів, для цього в них є механізми, які називаються САП, НАЗК, НАБУ, ну і далі по тексту. Так? Спроби зеленої команди забрати в НАЗК справи, які є їхні антикорупційні прокурори і НАБУ, забрати в них справи під крило СБУ, тобто пам'ятаєте заяви Зеленського, що ми там прирівняємо це до держзради і будемо СБУшники будуть розслідувати. Ну, кейс Татарова, в принципі, західним партнерам показав, що цього допустити не можна. Я думаю, що Блінкін теж про це сказав, особливо в контексті провалення голосування по деклараціям з боку парламенту. І неоднозначний дипломатичний ляпас Блінкін дав по морді нашим парламентарям. Він знайшов час сходити в Макдональдс, він не знайшов час, щоб зустрітися з тим Шапіто. Просто-напросто. Це сигнал, якого вже краще не придумаєш. Це вже не сигнал, це вже так по морді. Хляпнув тою брудною тряпкою корупційною і поїхав. Історія така. Далі. Отже, питання ревізора, який буде перевіряти, я тут, в принципі, ну, маю надію, щось я такий більш оптимістично налаштований, що в принципі там якраз таки ніхто там по зброї нічого не краде. Але повертаючись тепер до того, за що говорив я з приводу нашої Криворізької школи дипломатії. Отже, на сьогоднішній день, в принципі, узурпація влади командою Зеленським призвела до того, що в нас зовнішньою політикою займається виключно президент. От просто виключно. І його радники. Ну, тому що радники радять, що казати, що робити, і іноді самі роблять заяви, які нас сварять з західними партнерами. Приклад Подоляка, як то кажуть, вчорашній. Приклад Шмигаля, вже як прем'єр-міністра з приводу поляків, теж вчорашній. І таких прикладів можна наводити за цей період дуже багато, де ляпів було мільйон. Чому? Тому що набирають по оголошенням десь там приблизно в газетах, які лежать в туалетах. Вони набирають дипломатичний корпус там. І Лещук хватає спеціалістки по курсам специфічним, скажімо так. Ну, Таран, корупційний міністр оборони в нас, послом в одній з країн. Ну, і далі по тексту. Зараз не будемо ми про цих зашкварених вже згадувати, про це вже багато говорили. Так от, а що ми маємо робити? Ви знаєте, нещодавно, коли приїжджав Блінкін, у нас же приїжджали представники одного з фондів, це колишні працівники і директор ЦРУ. Вони ж зустрічалися з нашими депутатами, це вже не є якісь там секретну інформацію, але дуже багато західних партнерів, в тому числі тих, яких я знаю і бачачи їхні заяви, вміючи читати між рядками, можу сказати, що вони кажуть, народ, а ви збираєтеся їхати в Штати великими десантами і переконувати республіканську партію, що ви білі і пухнасті, що вам далі треба допомагати? Але ж в нас, для того, щоб народний депутат, маючи якісь контакти за кордоном, грав за збірну України, то треба, щоб Єрмак дав добро. Бо інакше Стефанчук відрядження не підпише, і ти не поїдеш, бо є в нас незрозуміло з яких підстав закон про статус народного депутата, під загальний Адабрямс похоронили в контексті
обмеження пересування народного депутата, в тому числі за кордон. Ну, що з того, що Пар'є запросило Гончаренка виступити на парламентській асамблеї Ради Європи? Стефанчук не підписав відрядження, і Гончаренко не має права перетинати кордон. Що за бред, не можу поняти. Це в нас про що? В парламентсько-президентській республіці Блінкін не зустрічається з парламентарями, а незрозуміло, якими розпорядженнями Єрмака вирішується доля поїздок парламентарів за кордон. Ну це просто абсурд. Да? Там те ж саме Княжицький не поїхав в Польщу на форум, виступав там онлайн. Тобто, ви розумієте, реальна політика полягає в тому, що особисті контакти іноді вирішують більше, ніж офіційні делегації. І це правда. Поїдьте на схід, якщо ви з кимось там домовилися сьогодні, будучи при владі, і відправте слідуючу делегацію завтра. Восток діло тонкоє. Той же самий принц із Саудівської Аравії, вони спитаються, а що каже отой чувак, із яким ми вчора домовлялися, тиснули руки і обідали разом? Так він же не депутат. Ні, почекайте. Те, що на бумазі, це одне. Нас тут, ми тут, глаза в глаза, ми його вважаємо, він кльовий парень. Тому така історія. Але Зеленський хоче це все взяти в свої руки. Будь-який провал єдиний марафон не скаже. До речі, про Шмигаля і про Подоляка я теж не чув критичних зауважень. А в той же час, якщо якась буде перемога, то, звичайно, це будуть приписувати єдиному найвеличнішому лідеру сучасності. Це є дуже погана історія. Тому що Зеленський не має можливості їздити в Америку раз в тиждень і зустрічатися персонально з кожним представником республіканської партії, там, з сенаторами, з конгресменами. Це не його рівень, не його статус. А інші не можуть їхати, бо їм не дозволено. А скажіть, будь ласка, яким чином, ну, наприклад, а що ж тоді робити? Як же ж там робити контакти з американськими, наприклад, республіканцями? А треба їх переконувати, що виділяючи всього-навсього 3,5% від свого великого оборонного бюджету, який є не дуже великий в порівнянні з ВВП Америки. Розумієте, да? Тобто, фактично кожен американець, потративши грошей, які він тратить, орієнтовно там рахували спеціалісти, 10-15 хот-догів, кожен американець пожертвував на допомогу Україні. Це в грошах, переведені на гроші. Так от, за такі невеликі гроші Україна утилізовує другу армію світу, вирішуючи колосальну геополітичну проблему Сполучених Штатів, бо Росія – це колосальна проблема. Україна за тих 10 хот-догів похоронила Чорноморський флот Росії, загнавши його, як я казав, за Можайські хмари, утилізувала крейсер «Москва», утилізувала «Варшавянку» вчора, утилізувала великий десантний корабель і ще кучу всього Україна утилізовує. Скажіть, будь ласка, а скільки би ви, пане республіканці, потратили би грошей на оборонний бюджет, щоб так потопити стільки російських кораблів? Та це було би просто-напросто мільярди, якщо не сотні мільярдів доларів, тільки для того, щоб зробити цю частину до роботи, яку вже зробила Україна. Я вже не кажу про особовий склад, розвал Росії і витягування на свою територію, фактично своїми тілами, витягування того ракетного потенціалу, який росіяни зашмандюрили по Україні. Розумієте? То в цій ситуації це треба розказувати представникам Конгресу, республіканській партії, що дивіться, ви от потратили 10 хот-догів, а ми тут за вас зробили на сотні мільярдів роботи. І це є робота дипломатичного корпусу, але і міжпарламентських зв'язків. От що саме головне. Але узурпація влади ФСБ Російської Федерації призвели до того, що в нас в Україні поняття парламентаризму загнали під плінтус. Просто закопали ногами і ще й тою брудною шваброю приперли, щоб, не дай Бог, не вилізли. Оце зробила команда Зеленського. А потім сидять і думають, як же ж там побороти соціологів? Бо тут же за корупцію відповідальним назначили найвеличнішого лідера. В них кіпіш вже 3 дні на Банковій, вони починають дискредитовувати соціологів, боротися проти соціологів, замість того, щоб побороти корупцію за рахунок верховенства права і так далі. Коли мене питають, ну ти ж дуже багато критикуєш владу, а що ж ти пропонуєш взамін? Дуже гарно написав стисло перші кроки Юра Луценка. Написав, припиніть політику дипломатичного хамства. Це перше, що треба зробити. Ну, це цитата, ну, це вона має війти в історію. Тому що це дійсно, вони сьогодні займаються політикою дипломатичного хамства. Оця Криворізька школа дипломатії. Впроваджуйте стандарти НАТО. А це ж про що? Впроваджуйте стандарти Євросоюзу. Ви тільки 2 пункти із 7 виконали для того, щоб почати переговори з Європейським Союзом. Нам кандидатство дали, а далі що? Ви ж починаєте впроваджувати ці всі стандарти. А там що написано? Верховенство права.
А там написано боротьба з корупцією, а там написано незалежність судової системи, а там написано захист інвестицій. Там дуже багато що написано. А в наші що? Зеленський буде радитися з Стефанищиною, бла-бла-бла, далі по тексту. Ви декларації закрили на хіба? Щоб отримати ультиматум і знову ж таки ляпас вже від військових? Так, пане Ігоре, ну ви ветував же ж президент цей закон, зараз має Верховна Рада це все відкрити, будемо стежити за розвитком події, власне кажучи, тема нашої наступної розмови буде якраз. Бачите, як ми гарно переходимо з вами, як то як зговорилось, як по сценарію. Ну, чесно скажу глядачам вашого ютуб-каналу і свого ютуб-каналу, от на який ваші, можливо, підпишуться, може їм буде цікаво. Справа в тому, що президент ветував. Да? Давайте говорити відверто. А що він ветував? Закриття декларацій? Окей. А як з приводу декларування? Він ветував те, що депутати залишили це закритим. А що робити з правкою, яка стосувалася, що мають декларувати радники, порадники і весь Офіс Президента мають декларувати свої доходи? Ця ж правка теж була. А ці люди впливають на прийняття рішень в державі. Дехто каже, ну вони ж не отримують зарплату з держбюджету. А я кажу, а депутати сільських, міських рад, що хіба отримують зарплату з бюджету? Ні, не отримують. То скажіть, будь ласка, чому вони подають декларації? А Офіс Президента у нас така, знаєте, закритий клуб по інтересам. То що Зеленський витував? Він витував тільки одну із тих провалених правок, фактично. Ну, ми побачимо, звичайно, ну так як я чув з тих заяв, що тільки по цьому приводу. А про Офіс Президента ніч і чирк. Далі. А ви знаєте, що всі військовослужбовці, згідно закону, ну ті, що зараз воюють, понятно, що після воєнного стану, від майора і вище мають подавати декларації, незалежності навіть від посади. Чи були вони там керівниками підрозділ, чи тих чи інших там комбригами і так далі, чи не були. Просто від майора і вище. Тобто, розумієте, в нас якось виходить отака от фігня, що є рівні перед законом, а є трошки рівніші. І якраз ці рівніші чомусь так. Це такі, як Татарови, Шурми, Подоляки, ті, які безпосередньо несуть відповідальність і вплив на прийняття рішень в державі. Чому вони не декларують? Чому шефір кошельок Зеленського не декларує? Всі ці радники, порадники, які мають пропуск в Офіс Президента, вони мають декларувати. Тоді це буде про справедливість і про чесність і про відкритість. Все остальне від лукавого. Знаєте, це ж треба було так лайна наїстися, щоб вийти і сказати, ні-ні, це не лайно, це повідло. Получити по морді, почути від Блінкіна, а потім прийти і зіграти гру «Цар хороший, бояри плохі». Ні. Ця гра, цей танець, танго, він танцюється в парі. Тому що саме цих бояр привів цар. Тобто саме отой весь треш, оце от шапіто корупційне, привів Зеленський. Ми не знали, от просто від слова не знали, хто такий Юрченко, як політик. От хто то такий. Ми не знали, хто такий там Клочко депутат якийсь. Ми їх знали взагалі? Це люди з нікуди вийшли. Люди просто-напросто табуретка з прапорцем «Зе» на виборчих перегонах на старті мала 15% рейтингу. Тобто на ці табуретки посадили ноунеймів, впарили нам про нові обличчя, за якими ховалась а – відсутність позиції і б – відсутність малейшого досвіду. І вони сьогодні стали законотворцями. Розумієте, от вони сьогодні творять закони для громадян України, по яким має жити 40-мільйонна країна. І я, звичайно, ну, хотів би, щоб цей треш швидше пішов. Але вибори під час війни – ні-ні-ні. То вже не буде легітимізації суспільством таких виборів. Це буде як кидалово по відношенню до військових, яким там розповідають, ну ви ж, ми організуємо вам голосування. Ви організуєте нам вибори, а не голосування. Тому що є запис суспільства на військових, наприклад, парламенті. А вони яким боком можуть стати членами партії, щоб балотуватися по законодавству? Ну і далі, ну, ми вибори тут трохи інша історія, але тим не менше, тому оцей весь треш, який відбувається сьогодні в країні, він має закінчитися. І оцей от, оспівувана єдиним марафоном швидкий кінець війни не відбудеться. І нам прийдеться з цим всім жити. І замість популяризації серіалів про Поворознюка матюкливого, треба популяризовувати зйомки фільму «Кіборги-2». Це я зараз просто до прикладу сказав. Бо якщо ми будемо популяризовувати уклонізм,
і хамство, то оцих пацанів, які сьогодні в окопах, не буде кому замінити, бо черг у військкоматах більш нема. Пригадайте популяризацію гвардії наступу. Як би не було, але ці бригади набрали з добровольців. І все. А далі вийшов Буданов, сказав, скоро кінець війни. І перестали популяризовувати. І знову ми говоримо, як ми долаємо наслідки проваленої мобілізації там, за рахунок того, що звільнили там 20 воєнкомів. Бред. Просто бред. Сьогодні вже всі говорять, що війна буде довго. Богу дякувати, дійшло. А тепер ще так говорить, щоб оті мажори розуміли, що їхній мажорності прийде кінець. І якщо вони не будуть працювати і не стануть тим ЗСУ. Питання в тому, що не всі можуть воювати, я погоджуюсь з вами. Але коли зранку до вечора, і я, до речі, журналістам, вашим колегам, часто задаю питання, назвіть хоч один підрозділ Збройних сил України, який був забезпечений Міністерством оборони України на 100% всім необхідним. От просто назвіть хоч один підрозділ. Я таких підрозділів не знаю. В той же час з метою дискредитації волонтерського руху виходить Резніков, каже, та що там волонтери, вони там 3% помогли, все остальне держава. Розумієте? Ну от просто-напросто, це циніки при владі. Але ми не перестанемо продовжувати робити свою роботу Збройних сил України. Ми будемо захищати Україну, а з циніками розбиратимося після війни. Інакшого варіанта в нас нема. Інакше тоді всім тим патріотам, які в перших рядах ламанулися на захист країни, прийдеться іммігрувати, бо циніки при владі, якщо вони залишаться ще на термін, вони нас доженуть. Вони вже другий раз на граблі не стануть, не попустять, щоб там умовно Ріфмастер чи Юля Кузьменко – чи Яна Дугар, які сьогодні далі там хто волонтерить, хто воює, щоб вони вийшли на волю. Ні, вони вже запакують. Запакують однозначно. Щербінського справа всім в приклад. Просто по безпреділу вони нас будуть пакувати. Бо інакше, ну ви розумієте, другий срок Зеленського, якщо він не настане для країни, то це буде першим сроком для посадки Єрмаків, Гетьманцевих і інших негодяїв, які сьогодні є при владі. Розумієте? Вони це розуміють, і їм треба цей другий срок. Так, їм треба цей другий срок Зеленського, як дихати. От просто-напросто, щоб ви собі розуміли. Тому, бачачи, що рейтинг військових Збройних сил України вищий, ніж рейтинг імені одного президента, то, чесно кажучи, вони це розуміють. І не допустити військових до виборів – це їхня рожева мечта. А предоставити це громадянам України, ну, бачите, ми то не хочемо, але це от західні партнери нас заставляють. Ми їм кажемо, слухайте, замість 9 мільярдів гривень, які потрібні на вибори, дайте нам 5 мільярдів доларів. Я не здивуюся, якщо знайдуться ті, які дадуть. Розумієте? Ну просто, от я не здивуюся. Тобто вони навіть на виборчих перегонах, там де треба 9 мільярдів, вони закладають ціну 5 мільярдів доларів. Це в 10 разів більше, ніж вартують вибори. Розумієте? Це робить заяву президент Зеленський. Він так не хоче, але ми маємо забезпечити, бо Захід напрягає. Хватить з нами робити експерименти. А то знаєте, а спробуйте наступ зробити без авіації. Спробували. А спробуйте, щоб ми вам замість 300 танків дамо 100 танків. Спробували. А спробуйте ще вибори зробити. Цього ніхто не робив, а от ви спробуйте. Що за бред? Ми що, подопитні кролики чи що? Ну, насправді, пане Ігоре, це тема вже окремої розмови, власне, питання виборів і, власне, от цим всім темам, так, супровідним і небезпеками, які вони несуть під час війни, неодноразово ми до цього повертаємося в наших стрімах. Я вам щиро дякую, що знаходите час та можливість долучатися, вже вийшли за межі, власне, нашого стріму. Раді бачити вас на каналі Січесно. Наших глядачів так само закликаю, будь ласка, маєте якісь свої питання до Ігоря Лапіна, будь ласка, їх озвучуйте. Так само підписуйтеся на канал Січес, підписуйтеся на канал Ігоря Лапіна. Якщо щось не так, з особистого, власне, моніторингу бачу, що Ігор Лапін спілкується зі своїми глядачами, і всі питання, які є, він чітко роз'яснює. Тож, на все добре. Слава Україні! Героям слава!